Час новин на телеканалі АТР. 16 лютого, 1085-й день анексії Криму. Ви дивитеся «Заман», у студії Скандер Маметов. У цьому випуску. Відеодокази у справі Чийгоза говорять про його невинуватість. У США назвали Росію загрозою національної безпеки. Нет никакого смысла выстраивать новые отношения с Россией. Чи варто повертати Крим заради міжнародного іміджу? Крым – это Украина, Донбасс – это Украина. Какого хрена там делает Россия? Відеодокази у справі Ахтема Чийгоза не лише не підтверджують звинувачення, але й спростовують свідчення свідків та так званих потерпілих у справі 26 лютого. Про це повідомив адвокат Ніколай Полозов. Окупаційний суд досліджував відеофайли свідка Вілієва і матеріали видання «Аргументи неділі». В какой-то момент к Чубарову подходит Заур Смирнов и начинает совершать жесты руками, давать какие-то команды митингующим, то есть фактически выполнять те действия, которые обвинение приписывает Ахтему Чийгозу. Что характерно, когда камера находится на уровне человеческого роста, увидеть что-либо, что происходит за впереди стоящими людьми, абсолютно невозможно. И эти обстоятельства опровергают показания ряда потерпевших свидетелей, которые утверждали, что они в толпе за десятки метров от Чийгоза в условиях очень сильного шума могли видеть и слышать, что он делает. Прокуратура Автономної Республіки Крим створила реєстр кримчан, чиї права порушили під час анексії. Прокурор Гюндуз Мамедов розповів, що взяти участь в його формуванні зможе кожен бажаючий. И в ближайшее время это будет на нашем официальном сайте, где любой гражданин сможет зайти на этот сайт, увидеть его, принять участие в том, что дописать и указать на иные какие факты, которые ему стало известно. Но и мы будем давать оценку в каждой ситуации в отдельности. Україна вдячна США за підтримку і готова до практичної взаємовигідної співпраці. А заява Білого дому про те, що Росія має повернути Україні Крим, була очікуваною. Про це заявив міністр закордонних справ України Павло Клімкін на конференції з питань безпеки в бібліотеці Конгресу Сполучених Штатів Америки, коментуючи заяву речника Білого дому Шона Спейсера про очікування президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа деескалації конфлікту в Україні та повернення Криму Україні. Я однозначно очікую, що роль Сполучених Штатів буде проактивною, що вони будуть тиснути разом з нашими європейськими друзями і партнерами на Росію для виконання мінських домовленостей. І те, що я чую, в принципі, вчора, сьогодні, це дуже важливо для того, щоб побудувати дуже практичну і дуже логічну картину, як ми будемо працювати далі разом. Наступні кілька років Росія – це загроза для Сполучених Штатів Америки і її союзників. Такі висновки викладені в доповіді американських аналітиків ілюзії проти реальності. 3 мільярди доларів Вашингтон виділив європейським союзникам для того, аби реалізувати програму під назвою «Ініціативи занепокоєння». До Конгресу Сполучених Штатів Америки внесено законопроект, що ускладнить президенту скасування санкцій проти Росії. Трампу доведеться, треба буде надати докази того, що Росія припинила дії в Україні та кібератаки проти американців, аби зняти санкції. Нет никакого смысла выстраивать новые отношения с Россией, если речь идет о том, чтобы мы смирились с ситуацией в Восточной Украине или уступили в вопросе российской оккупации Крыма. Не имеется никакого реалистичного плана относительно военного сотрудничества с Россией в Сирии. Их цели отличаются от наших. Они могут сказать вам за столом переговоров, что хотят бороться с терроризмом, но на самом деле они хотят оставить Асада у власти в первую очередь. Чи варто повертати Крим заради хороших відносин з іншими країнами? З таким питанням журналісти Радіо Свобода звернулися до москвичів і гостей столиці. Это просто другим надо с нами дружить. Желательнее с нами дружить. Ну, мне так кажется. Потому что Россия, она изначально позиционировала себя как великая держава. Я бы и Украину бы забрал все, потому что это исторически наша территория российская. Вот. Двояко, если честно, по поводу Крыма. По идее, он нахрен не нужен, извиняюсь.
Потому что Крым – это Украина, Донбасс – это Украина. Какого хрена там делает Россия? Непонятно. Украина – это независимое государство, которое имеет свои границы. Россия вторглась в эти границы. А псевдореферендум провела какой-то. Это бандитизм называется, государственный. Это вся наша политика российская. Екс-заступника голови Ради міністрів окупованого Криму викрив Аксьонов. Про це голова окупаційної адміністрації заявив під час інтерв'ю в затримання хабарника Олега Казуріна. За інформацією окупаційних правоохоронців, користуючись службовим становищем, Казурін сприяв вибору однієї з будівельних фірм в якості єдиного постачальника при укладанні контракту на будівництво житла у Криму. Крім того, він, ймовірно, мав вплив на фірму під час виконання нею цього муніципального контракту. Аксьонов заявив, що арешти та затримання окупаційних урядовців Криму продовжуватимуться. В ноябре месяце мной были обнаружены признаки совершения преступления там, по ряду статей Уголовного кодекса Российской Федерации. Мной была назначена проверка антикоррупционным комитетом ряда направлений деятельности господина Казурина. Большинство материалов еще в ноябре-декабре месяце были переданы в МВД, Следственный комитет, Федеральную службу безопасности России. То есть по результатам проверки этих материалов произошло задержание вчера. Инициатива эта была полностью, в принципе, озвучена мной. Я находился в контакте с руководителями силовых структур. Никто от наказания не уйдет. Мы договаривались о том, что у нас безнаказанных людей не будет. Перед законом все равны. Жертви безкарності. У Національній спілці журналістів України бажають покарати винних у побитті журналістів під час Євромайдану. Прокуратура встановила вину бійців Беркуту в масовому побитті співробітників засобів масової інформації, але досі нікого з них не засудили. На цих кадрах, знятих на Черкаському Євромайдані в лютому 14-го, фотокореспондент Ігор Єфімов. Силовики били його палицями по голові. Переді мною зупинився автобус, з якого вийшли люди, міліція ще тоді, і почали просто бити мене. Я їм казав, люди добрі, що ви робите, я преса. Вони мені відповідали, ах ти преса, получай. Розслідування тривало 3 роки. Справа дійшла до суду, де єдиного обвинуваченого, заступника командира патрульно-постової служби, виправдали. Той керував міліціонерами під час розгону демонстрантів. Тих, хто бив журналіста, до справи не притягнули. На цьому фото фотокореспондент Олександр Заклецький. Його побив Беркут в Києві. В кінці лютого відбудеться лише підготовче засідання суду. 2 роки, як мінімум, ідуть підготовчі засідання, і ми не можемо вийти на просто слухання по суті справи, це свідчить тільки про те, що тут з одного боку, звичайно, не професіоналізм, а з іншого боку підігравання певне оцій стороні протилежній, тобто Беркуту і компанії. Під час Майдану загинули 2 журналісти, 271 співробітника ЗМІ побили. Ці нові дані озвучили в Національній спілці журналістів України. До цього ж за 3 роки жоден з винних у злочинах проти журналістів не поніс покарання. Ми хочемо безпеки і справедливості. Безпеки для чого? Для виконання професійних обов'язків журналістів. І, відповідно, ця безпека буде, її складовою, є боротьба з безкарністю, є покарання винних. У спілці журналістів пообіцяли зробити публічною кожну історію злочинів. Там сподіваються, що пильна увага до справ дозволить довести їх до реального покарання винних. Роман Спірідонов, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. У Києві ввели надзвичайні заходи безпеки. Вулиці патрулюють близько 500 поліцейських. Вихід з метро Хрещатик на вулицю Інститутську закритий. Деяких перехожих обшукують. Шукають зброю, вибухівку. З 18 по 22 лютого в центрі міста вшановуватимуть пам'ять Героїв Небесної Сотні та тих, хто загинув під час Євромайдану. В СБУ вважають, що Росія спробує скористатися пам'ятними заходами для провокацій і масових заворушень. Політика – це не технології і маніпуляції, а постійна боротьба за ідеали і цінності. Про це в своїй книзі «Промови та есеї» пише політичний діяч і перший президент Чехії Вацлав Гавел. Переклад книги українською мовою вчора представили у Києві. До видання увійшли 5 текстів автора, написані ним в різні періоди життя. До книги також увійшли спогади лідера кримськотатарського народу Мустафи Джемілєва про знайомство з Вацлавом Гавелом.
Він говорить про слова і мову, про зловживання мовою, про те, як маніпулюється мовою, як ідеться війна з історією, з історичною пам'яттю, з історичною свідомістю. Идеалисты, они очень отличаются от других людей, это особая порода людей. В первую очередь человечность. Такой вот, чем могу помочь. Вот это первое у них. Не то, что что я могу обрести, а вот чем помочь. Вот это вот главное вот этих людей отличает. На Берлінале відбудеться світова прем'єра українсько-німецького фільму «Школа номер 3» про школярів з окупованого Донбасу. Це повнометражний документальний фільм про 13 підлітків із відбудованої після військових дій школи номер 3 з Миколаївки. Вони оповідають про свої мрії та страхи. Влітку 2014 року мешканці цього невеличкого містечка під Слов'янськом у Донецькій області кілька днів ховалися у підвалах, аби вижити під час безперервних бомбардувань. Кілька снарядів потрапило у школу номер 3, перетворивши її на руїни. Завдяки волонтерам її відбудували. І 1 вересня школярі пішли вчитися. Однак відновити свідомість дітей, що опинилися в епіцентрі боїв, було складніше. Війна в Україні... Війна в Україні. Мені здається, наразі це розуміють лише люди в Україні. Що таке війна? Кремлівська пропаганда, мабуть, і в Німеччині дуже добре працює. Я часто стикаюся з тим, що, мовляв, війна у вас там ще триває. По-перше, у багатьох відчуття, наче це внутрішня українська громадянська війна, а це неправда. Я 2 роки перебуваю на сході України, розмовляю з багатьма людьми, які за сепаратистів, за Росію. 95% не заперечують, що там російські війська. Це дуже класно, що саме зараз, коли така ситуація в Україні, ми можемо показати в Німеччині це кіно. І люди можуть побачити, як це в нас відбувається. Особливо, що відчувають діти, тому що це та верства населення, яка найбільш тонко все відчуває. Класно, що люди зможуть побачити це і, можливо, поспівчувати, просто відчути ситуацію в країні і захотіти чимось допомогти. Тому що це дуже важливо, щоб люди в світі чули про те, що відбувається в Україні. Дехто навіть не знає, де це взагалі знаходиться і що таке може відбуватися. Всі так думають, а може це все чутки чи щось подібне. Я хочу, щоб знали і навіть, щоб, можливо, розуміли нас. Знали і щоб навіть, може бути, розуміли нас. Це всі новини на цей час. Не пропустіть наступний випуск «Заман» Софії Абляєвої за 2 години. Гарного вечора. Будьте з АТR. На все добре.